Софія Голокос цьогоріч вступила на спеціальність журналістика. Говорить, багато років займалася акторською майстерністю. Мріє стати телеведучою або кореспонденткою. Я вирішила займатися саме журналістикою, бо це мені здається дуже цікаво. Ти ходиш, знайомишся з іншими людьми, ходиш, задаєш їм питання, береш в них інтерв'ю, цікавишся їхнім життям. Тому я вважаю, що це дуже прикольна, цікава професія. Тому я саме її обрала. А студентське життя, я думаю, що воно буде дуже цікаве. Навчальний рік розпочався із традиційної посвяти у студенти. У мене позитивні враження, дуже така файна зустріч була, дуже мені сподобалась клятва. Завідувачка кафедри журналістики, реклами та піар-технологій Оксана Філатова говорить, що посвята у студенти у 2023 році відрізнялася від посвят, які відбувалися у закладі до повномасштабного вторгнення. Отже, цьогоріч посвята студентів, вона специфічна, оскільки йде війна, і ми не могли собі дозволити традиційну ходу, яку щороку нуківці проводять в день знань 1 вересня. Ми провели дуже цікавий онлайн-захід по святу у студенти, де зібралися, хочу сказати, онлайн доєдналося 485 першокурсників. Оксана Філатова розповідає, студенти вмотивовані та готові до нового навчального року. Навчання відбуватиметься у змішаному форматі. Лекції читатимуть дистанційно, а практичні та лабораторні триватимуть в аудиторіях. На четвертий курс перейшла Мирослава Соловйова. Дівчина розповідає, більше подобається навчатися онлайн. Онлайн. Все ж таки, я думаю, всі студенти зі мною погодяться, тому що це простіше, але сумуєш за офлайн-навчанням, за спілкуванням, за аудиторієм, за тим же буфетом. Так, тому все ж таки офлайн. Ректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Євген Друшляков розповідає, попри те, що будівлю двічі обстрілювали, навчання не припинялося та триватиме й цьогоріч. В університеті обладнані захисні укриття. На жаль, вже другий рік поспіль ми починаємо в умовах військового стану цей рік навчальний, але все ж таки я думаю, що ми зможемо і зробимо все можливе від нас, щоб не тільки збиратися онлайн, як це було раніше, а збиратися в аудиторіях. На сайті освіта.ua йдеться, що минулого року ВНУК навчалося 12 тисяч студентів. 2023 року вступило майже 2 тисячі студентів, але набір ще триває. Юлія Голокос, Валентина Гурова, Суспільне, Новини, Миколаїв.